наплачуся вдосталь і йду до свого місця. Там був гарненький сад, думаю, хоч залепух наїмся. Ці записи Анастасія Микитівна зробила за кілька десятиліть після пережитого голоду. Втім, і через роки все те, що трапилося 32-33-го, пам'ятала чітко, розповідає її син Леонід Баданюк. Я її дуже просив: мамо, зробіть записи, якщо відбувалося, коли відбувалося. Анастасія Баданюк до свого сторіччя не дожила 7 років. З родини вижити під час Голодомору судилося лише їй, говорить пан Леонід. Батько мав свою землю, мав худобу, був хорошим шевцем. В 32-му році восени наступили чорні часи. Так, як вона називала, наступили чорні часи. Як вона говорила, появилися комнезами, почали забирати все збіжжя, які люди зібрали із своїх земель. Батьки його мами померли першими. Самими лишилося четверо дітей. Уже взимку почали організовувати інтернат. Каже, саме важче було пережити це, коли, каже, лягаєш спати, а вранці стаєш і з однієї сторони, каже, дитина мертва, з другої сторони мертва. Не стало і двох братів та сестри. Всі померли від голоду. Написано на ось цьому пам'ятнику. На місцевому сільському цвинтарі є ще один пам'ятник. Він такий в Україні єдиний, говорить завідувачка бібліотеки Галина Кловак. Жорна. Вони врятували тисячі людей, не одне життя. Тисячі життів, споживаючи оте борошно, яке мололося на цих жорнах. Мешканці безліч сіл і хуторів залишилися в живих. Їх тут більше сотні. За кожним історія виживання якоїсь сім'ї. У 30-ті роки жорна були заборонені у селах. Тодішня влада забороняла користуватися жорнами. Це вважалося буржуазним якимось таким збагаченням. І тому селяни, як могли, ховали оці жорна. Скульптором став місцевий житель Олексій Коваленко. Вклав всю свою любов та пошану в цей монумент, каже пані Галина. Коли він дав заклик, коли він сказав людям, що він таке хоче зробити, то з усіх куточків села до його оселі почали зносити ці жорна. Навіть з інших сіл привозили. Побачити такі жорна й досі можна в його садибі. Тут же й пересвідчитися, що вони все ще працюють. Це онуки скульптора і собі випробовують пристрій. А змелене зерно просіювали. Оце вони тоді пекли. Це коржі, це. Нині на пам'ятнику жорнам є короткі записи про історію села та лише частина імен. Вони тут для того, аби ніколи не бути забутими, розповідає Галина Кловак. Від страшного голоду у нашому селі померло 381 особа. З них було 107 дітей. Є безліч його робіт, але пам'ятник жертвам Голодомору, пам'ятник жорнам – це робота, якою найбільше пишався Олексій Іванович. Тетяна Рева, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.